Запрошуємо до слова полковника Андрія Лисенка, речника Міністерства оборони України з питань АТО. Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо брифінг з добрих новин. Впродовж вчорашнього дня наші воїни в районі проведення антитерористичної операції не зазнали жодних втрат. Більш того, двоє військовослужбовців, які вважалися загиблими під час бойового зіткнення поблизу Кримського, завдяки своєму чималому бойовому досвіду і відвазі, змогли завдати втрат ворогу, вийти із зони ураження і повернутися до своїх підрозділів. В той же час обстановка в районі проведення антитерористичної операції залишалася напруженою. Противник продовжував вести вогонь по наших позиціях із зброї, забороненої мінськими домовленостями. І зараз про це детальніше. На Луганському напрямку російсько-окупаційні війська провели 9 прицільних обстрілів опорних пунктів Збройних сил України. Зокрема, вночі ворог обстріляв наших захисників із 120-мм мінометів поблизу Новолуганського. Обстрілами із мінометів калібром 82 мм піддавалися наші позиції неподалік Луганського та Лозового. По цих же опорних пунктах протягом доби противник вів прицільний вогонь із озброєння БМП, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На більшість обстрілів українські військовослужбовці відповідали вогнем у відповідь із незабороненої мінськими домовленостями зброї. На Донецькому напрямку ворог 8 разів відкривав прицільний вогонь по наших позиціях із озброєння БМП, гранатометів різних типів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Противник прицільно обстрілював наші опорні пункти в районі Авдіївки, Мар'їнки, Пісків, шахти Бутівка, Березового, Гнутового та Верхньоторецького. По захисниках України неподалік Пісків ворог також випустив 4 міни із міномету калібром 82 мм. Загалом минулої доби по всій лінії зіткнення противник провів 17 обстрілів позицій Збройних сил України. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, перебування російських окупаційних військ на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей продовжує піддавати небезпеці місцеве населення. Безконтрольність з боку командирів та низький морально-психологічний стан бойовиків призводять до зростання кількості збройних сутичок між ними, що нерідко становить і загрозу життю місцевих мешканців. Зокрема, вчора, 24 листопада, група бойовиків однієї з частин так званого першого армійського корпусу залишила позицію для поповнення припасів. Під час перебування у населеному пункті між окупантами виникла сварка, яка переросла у збройну сутичку. При цьому один із злочинців влаштував собі вогневу позицію у приватному будинку, використовуючи цивільних в якості живого щита. У населених пунктах Гладосове та Травневе, які українські військові нещодавно взяли під свій контроль, розпочали роботу офіцери груп цивільно-військового співробітництва. Мешканцям сіл доставлено продуктові набори м'ясних та рибних консервів. Також військові з'ясували проблемні питання, які потребують оперативного вирішення. В першу чергу це відновлення електропостачання та дитяче харчування і відповіли на численні запитання мешканців щодо поточної ситуації. Жителі сіл відверто раділи приходу українських військових. Разом із захисниками України до них нарешті повернулися мир, а також вода, газ і світло. На сьогодні це вся інформація. Якщо питання, уточнення, будь ласка. Якщо питань немає, дякую всім за увагу.